Безус віддає передачу ліворуч, тут опинився саме Євген Селезньов. Селезньов проти Віди, пробиває Селезньов, ногою грає Олександр Рибко, атаки не завершилися. Федорчук! Ох і Валерій Федорчук! Дніпро повертається у гру 2-1. Удар від Федорчука видовищний, що там і казати. Ну і Селезньов своєю активністю зарядив партнерів. Саме його удар передував влучному пострілу від Валерія Федорчука. Ну і Федорчук вміє забивати красиво. От на тижні грав Дніпро із аматорською командою. Там Федорчук підкинув м'яч і з льоту забив. Ще раз дивимося. Тут найбільше святкують одразу за нашою спиною. Тут дружина Валерія Федорчука і обидва синочки. Тому тут особиста підтримка у Валерія. Але як пробив? Зрячо пробив, як м'яч лягає ногу і просто у кут. Валерій Федорчук. Але ближній кут для Олександра Рибки. Чав і, можливо, знаєш, думаю, не бачив моменту удару. Можливо, Гусєв перекривав. Ну і від стійки ще м'яч залетів. Яка ювелірна точність від Валерія Федорчука. І заводить цим м'ячем і словами Валерія Федорчука.